Рожевий він наповнений цими стереотипами і дуже різним баченням цього кольору, тому що асоціативний ряд дуже широкий, адже цей колір, навіть з історичних причин припитів, він постійно міняв свій контекст, він має свої певні політичні прив'язки. І, власне, ця виставка, вона. Певною мірою, ну це такий живий організм, який по-різному реагує на, на простір, на час. І в даному випадку саме цим, цим, цим організмом, цими шматками, фрагментами є роботи художників, які були запрошені до цієї виставки.